Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні важливу розмову з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком. Скоординували наші позиції напередодні саміту G7, який відбудеться наступного тижня. Фактично, це буде підсумковий саміт Групи Семи за цей рік. І на ньому ж визначатимуться пріоритети на наступний рік. Готуємо максимум можливих потрібних рішень для наших країн, для України і для країн Великої Сімки. Також я подякував пану прем'єр-міністру і усьому Сполученому Королівству за незмінну підтримку нашої держави. Обговорили ситуацію на передовій і зимові перспективи на полі бою. Фронтова ситуація залишається дуже важкою на ключових напрямках на Донбасі: Бахмут, Солидар, Мар'їнка, Кремінна. На землі цих районів вже давно не залишилось живого місця, неушкодженого снарядами і вогнем. Окупанти фактично зруйнували Бахмут, ще одне місто Донбасу, яке російська армія перетворила на випалені руїни. Я дякую всім нашим героям, усім солдатам, командирам, які тримають фронт на цих напрямках, відбивають атаки і завдають ворогу відчутних втрат у відповідь на те пекло, яке зайшло в Україну під російським прапором. Сьогодні у Києві відбулася конференція, яка продовжила лінію заходів в нашій країні та в Європі, що відбулися цього і минулого тижня, і на яких ми напрацьовуємо рішення заради справедливості, заради притягнення Росії до відповідальності і заради пошуку форматів звільнення наших людей, яких окупанти утримують в полоні. Відчуваємо підтримку як від держав, так і від міжнародних організацій та правозахисних інституцій. Сподіваюсь, найближчим часом ми зможемо повідомити конкретні деталі. До речі, з прем'єр-міністром Британії обговорили результати візиту першої леді України в Лондон. Її виступ в британському парламенті від імені нашої держави. Олена запропонувала Сполученому Королівству проявити лідерство саме в питанні про справедливість у створенні спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії. Це один з пунктів української формули миру. І для мене дуже важливо бачити зараз в міжнародній комунікації, що глобальні лідери дійсно почули українські мирні пропозиції. Я нагадаю, що формула миру – це 10 пунктів від ядерної безпеки до відновлення територіальної цілісності нашої держави, від енергетичної безпеки до повернення усіх військовополонених і депортованих, які утримуються на території Росії. Це зараз одне з ключових завдань для нашої держави – залучити світ до конкретної реалізації пунктів формули миру. Ми маємо повернути український прапор в усі наші міста, громади України. Маємо забезпечити реальну відповідальність держави-терориста за цю війну і маємо гарантувати безпеку усім поколінням українців після завершення цієї війни. Кожен день героїчного опору наших сил оборони, усього нашого народу наближає той день, коли вся Україна нарешті відчує перемогу і мир, реальний, надійний. Сьогодні я представив українське бачення кроків до миру на міжнародному форумі в Стамбулі. Там зосередився на продовольчій безпеці, на українських ініціативах, які додають нашій державі глобальної ваги. Це зернова експортна ініціатива та ініціатива Grain from Ukraine – зерно з України. На цих прикладах, прозорих і корисних для нашого народу, для Чорноморського регіону і для всієї глобальної спільноти ми демонструємо, що повернути безпеку цілком реально. Головне – рішучість. Пан президент Ердоган, який був на форумі, я впевнений, почув нашу позицію. Вже готуємось до дуже важливого наступного тижня. Будуть вагомі міжнародні події. Провів сьогодні відповідні наради. Вірю, будуть і вагомі рішення для нашої держави. Слава кожному і кожній, хто воює за Україну. Дякую всім, хто працює заради наших людей. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за незалежність. Слава Україні!